На Запоріжжі зменшується добова кількість нових хворих на ковід від 808 на суботу до 441 на понеділок відповідно. І водночас зростає число людей, які одужали. За останні три доби це понад 2300 осіб. Втім, зафіксовано ще 24 смерті. Загалом в області захворіли 42,5 тисячі людей, 396 померли, понад 11 тисяч одужали. Тенденція до поліпшення статистики захворюваності спостерігається і в усій Україні. На минулому тижні було виявлено 78 719 випадків захворювання на коронавірусну хворобу. Позаминулого тижня було 89 322 випадки. В лікарнях госпіталізованих в нас на сьогоднішній день перебуває 27 393 пацієнта, які перебувають безпосередньо в лікарнях. Проти 28 163 пацієнтів, які були позаминулого тижня. З початку пандемії у державі зафіксували понад 900 тисяч хворих, 15 247 людей померли, понад півмільйона одужали. А у світі розпочинається вакцинація. У Сполучених Штатах ухвалили препарати компаній BioNTech і Pfizer. Вони можуть застосовуватися до осіб старших за 16 років. В першу чергу вже від сьогодні будуть вакцинуватися медики і люди похилого віку. Перші партії вже відправлені у понад 600 точок держави. Також дози препаратів прибули до Канади, хоча уряд закликає не забувати про елементарні карантинні правила – маски, миття рук і уникнення скупчень людей. Окрім США і Канади, використання згаданих препаратів ухвалили Великобританія, Мексика і Бахрейн. У світі з початку пандемії захворіли понад 72 мільйони 300 тисяч людей. 1 613 тисяч померли, 47 мільйонів 300 тисяч одужали.